На Закарпатті з року в рік спалахують земельні конфлікти. Землями, які знаходяться поза межами населених пунктів, розпоряджається Держгеокадастр. Утім, за різних очільників, управління діє у власних інтересах, ігноруючи думку громадян. Десь 13 січня 2020 року нам стало відомо, що ніби наші землі вільні, запас сільської ради, почали активно намагатися розподілити між іншими особами, які Ратівецька сільська рада поки що не знає. Це точно не мешканці сільської ради. За словами голови села, листи на погодження в сільську раду не приходили. Коли ж жителі відкрили кадастрову карту, то побачили, що землі, які використовувалися як пасовища, передані у приватні руки. У нас вийшло таке, що ми подали сім'ї молоді ці заяви в кадастровий відділ, і там йде по них рішення. Ми чекаємо. Доки йде це рішення, ми бачимо, що на наших землях виникають вже кадастрові номера, кадастрові дільниці, і там ми навіть не можемо взяти, хто його просив. Колгози розпали, а так якраз совхоз був, тут розпайовки не було землі. А люди бушують уже 20 років, що землю не маємо. Ми, навіть люди, які хочуть щось зробити, ми не можемо собі дозволити це. У мене син хворий, але він не має землі, 2 гектари, того, що голова сільської ради дала, бо вона не має, їм не дали тих повноважень, щоб вона це зробила. Вони забирають наше пасовище, де виконаний кадастровий план, як пасовище воно зроблено, і ми їм наголошуємо, що це віддавати не можна. У пана Даніеля на руках державний акт. Однак на кадастровій карті свою ділянку знайти не може. В цьому році я тоді взяв свої документи, пішов в інтернет, подивіться, як моя земля, і вийде, що його вже удалили з реєстру. Люди не розуміють, чому на свої прохання отримують відмови. А вже за деякий час земля переходить у власність іногородніх, які ніколи не стануть працювати на цій землі. Така ж ситуація склалася у селі Холмок, де минулого року у людей хотіли відібрати 23 гектари земель пасовища. Поки ми зверталися в прокуратуру і всі відповідні органи, нам стало відомо, що зразу зробили вторинний ринок цих земель. У червні місяці є лист, де Держгеокадастр звертається до нас стосовно цих земель, і ми їм пишемо, не погоджуємо. І на нас ніхто не реагує, і через місяць вони розділяють цю землю. У 2018 році за межами населеного пункту у нас було без нашого погодження вилучено в урочищі за річкою 14 гектарів землі. Оформлено на 7 чоловік по 2 гектари. Люди посторонні з Перечинського району там були, з різних районів. Я так розумію, що це є підставні особи, на яких виділяються дані земельні ділянки. Тодішньою очільницею Держгеокадастру була Світлана Мельничук. Незабаром на жінку чекає суд за видачу протиправного наказу щодо земель Бобовищенської сільської ради за межами населеного пункту. Прокуратура затвердила обвинувальний акт екс-голові Держгеокадастру Закарпатської області, яка позбавила підприємства 563 гектар земель з виноградниками. Згідно матеріалів слідства, посадовиця видала завідомо протиправний наказ, яким 14 земельних ділянок загальної площі майже 560 гектар включено до переліку земель сільськогосподарського призначення державної власності для продажу прав на них на земельних торгах. Ринкова вартість вказаних ділянок складає більше 185 мільйонів 503 тисяч гривень. Посадовиці було достовірно відомо, що державне підприємство не підлягає приватизації, а також те, що ці землі з виноградниками використовувались у їх господарській діяльності. У вересні 2019-го Мельничук усунули з посади начальника Держгеокадастру у Закарпатській області. На сьогодні обов'язки очільника управління виконує Богдан Хранюк. Селяни з його іменем добре знайомі ще з 2016 року. У мене на столі все село має підписи, що вони проти розділення земельних ділянок в окресностях свого села. Тобто зараз такого листа ви мені не підсунете. Так, обласні обранці підтримали жителів села Стеблівка, що на Хустчині. Держгеокадастр виділив 30 гектарів землі мешканцям сусідніх сіл, проігнорувавши позицію самих стеблівчан.
Ми довели до Богдана Богдановича, що були сільські збори. Є звернення громадян. Люди просто так не віддадуть свою землю. Люди були в обшарі на городі, інших сіл, навіть там областей. Потім ми так добилися із нашим депутатським корпусом, і з цими громадянами ми переговорили, котрим їм виділили були, щоб вони це відмовили. Після численних звернень землю таки передали у комунальну власність для випасання худоби. Це чи не єдиний випадок, коли громаді вдалося відстояти свою землю. У 2016 році Держгеокадастр обласний виділяв землі учасникам АТО. Попри заперечення сільради, землі таки розділили. У селі Фанчиково на той час проживали з півсотні учасників АТО. Водночас 8 земельних ділянок по 2 гектари отримали бійці з інших районів. Пояснення свого рішення Держгеокадастр не надав. У червні того ж року Богдана Гранюка відсторонили від посади. Сьогодні ж він знову виконує обов'язки очільника управління. Земельну політику пояснює просто. Кожна сільрада діє виключно в інтересах громади. Ми враховуємо позицію громади, передаємо для містодільних потреб, якщо є генплан і робляться розширення меж населеного пункту. Також враховуємо потреби у створенні громадських пасовищ. Ми надсилаємо кожне клопотання до розгляду. Якщо є підстави в них заперечити, то ми це враховуємо під час прийняття наказу. Наразі Богдан Хранюк, якого вже усували від виконання обов'язків за низку протиправних рішень, може вкотре посісти цю посаду без приставки ВО. Прогалина ж українського законодавства у тому, що Держгеокадастр може виділяти землі в обхід сільських рад. А сам закон не визначає переважного права отримання землі місцевим учасникам АТО. У результаті люди залишаються непочутими. А система працює в інтересах конкретних осіб.